У світі фіксують нові рекорди, які б'є пандемія коронавірусу. Найвищий добовий приріст у Франції та Великій Британії. Там знову зачиняють паби, бари, ресторани. Нові обмеження спричинили хвилю протестів. А от бразильці вирішили не легковажити і навіть відклали знаменитий карнавал. Всі подробиці далі. Самбодром, де відбувається славетний карнавал, на замку. Виступи танцювальних шкіл відклали через пандемію, бо в Бразилії вже понад 4,5 мільйони інфікованих. Це третє місце у світі. Ситуація з коронавірусом дедалі гірша. Коли з'явиться вакцина, невідомо. Навіть якщо найближчим часом, школи самби не встигнуть підготуватися до карнавалу. Тому ми вирішили призупинити підготовку. Щорічне дійство мало відбутися в лютому. Його обіцяють неодмінно провести, але лише по тому, як винайдуть вакцину. Відкласти посиденьки в кав'ярнях та ресторанах доведеться марсельцям. Завтра в місті зачиняють усі заклади громадського харчування. Нас зробили крайніми. Не розумію, який стосунок мають бари і ресторани до поширення ковіду. Вони доведуть нас до банкрутства. Таке рішення французький уряд ухвалив через рекордний сплеск. Лише за минулу добу у Франції 16 тисяч нових випадків. У Парижі бари та ресторани поки що вирішили повністю не зачиняти. Їх зобов'язали працювати до 10-ї вечора. Такі самі обмеження запровадили в Празі. Ба більше, у приміщеннях за новим розпорядженням більше 10 не збиратися. Ми випили лише по кілька кухлів, а нас уже випроваджують. Навіть вечерю не встигли замовити. У Празі завжди працювали до останнього клієнта, а тепер ані відпочити, ані поспілкуватися з друзями. Празькі ресторани вигадали, як обійти обмеження. Тепер після 10-ї пиво продають із собою. І клієнти задоволені, і закон формально не порушений. А іспанці за право вільно пересуватися столицею зчепилися з поліцією. Протестують проти блокпостів, які встановили на дорогах із найбідніших околиць Мадрида. Пропускають лише на роботу, навчання чи до лікарні. Не розумію, чому люди мають страждати. Це урядовці винні у спалаху пандемії. Вони не забезпечили достатньої кількості транспорту та умов для дотримання дистанції. Влада ж пояснює, саме в цих районах найбільше інфікованих, загальна кількість яких у Іспанії вже перевищує 700 тисяч. Володимир Чекурда, програма «Вікна», СТБ.